Понад 200 експонатів. У музеї сучасного українського мистецтва Корсаків представили нову виставку. Упродовж місяця митці з різних куточків України надсилали свої роботи в Луцьк. Кожна зала має свій психотип. Спеціально психологи приглядали кожну роботу, щоб визначити психотип цих картин і розмістити їх в конкретному порядку. Конкретно в цій залі це творці досконалості, є альтруїсти, є моралісти, філософи, мудреці. На кожній експлікації є QR-код і кожен може просканувати, пройти тест і визначити свій психотип. Мистецькі твори абсолютно різні, а об'єднує їх тематика. Всі розповідають про історію України та людей, що брали участь в її розвитку і становленні, а також знакових подій, які сприяли формуванню державності. Виставку приурочили до Дня Незалежності України. Вона триватиме упродовж 2 місяців.